А це собор Святого Петра, по-моєму, так? Я не знаю. Мені ніхто не розказував. Це собор Святого Петра, сама стара церква в Відні. Віка, ти чо? Хто з нас тут живе? Я тут ще не була. Почти за місяць я тут ще не була. Ти знаєш, де ми знаходимося? Біля опери. Тепер я знаю. А це найстаріший оперний театр в Австрії, побудований в другій половині 19 століття. Ти реально це шариш? І повністю, я тільки що прочитала. Так, ми маємо проїжджати парламент, потім свій університет. Радхаус спочатку, потім університет. Да. Радхаус, університет, потім ми прийдемо в Дунай і доїдемо до Хундертвасер. Коротше, він взяв собі псевдонім Хундертвасер. А чого? Захотілося йому. Ти портиш мені відео. Ти должна йти така... Це так інтересно. Стой. Це треба мамі сфотографувати теж. Дай тебе щотку. Тож я заповнила прикольний факт. Він ніколи не ходив в одинакових носках. І коли його люди спрашували, типа, а чого ти ходиш в разних, він спрашував, чого ви ходите в одинакових. No, go. Подивіться на те, що він создав, і потім подумайте, треба ли задавати питання про носки. І саме класне те, що тут живуть обичні люди. Обичні. Ну, тобто, це не музей, це нічого подобного. Тут живуть обичні жителі міста. Іди нахер сібаться, я тут відос записую. А не обичні, де живуть? Щас шутку придумаю, подожди. Не можу, не генерується. Ми приїхали в депо. Зато тут ти ніколи не... Куди спішить? Інерштат просто, вот. Слегка не туди. Блядь. Хорошо, щас реквестру. Дивимося, чи люди заходять. Люди заходять? А я не пойму, це люди, ні? Я маю ці уборщики. Чи щось типа того. Віка, чого тобі так весело? Приїхав на Штефансплас, класно потусі. Як там? Фендінгер, короче, Штефанс Фендінгер Плас. Я так можна було. Просто. Ух, сліпить.
Як ви називаєте це місто? Палац Шон. Шонбрун. Боже, недавно, тиждень, мабуть, назад все було таке зелене, а тепер що залишилось? А тепер нічого. Я стісняюсь роботи на камеру просто. Значить, все те саме, що у нас ми бачимо на цій стороні, все відображається так само на цій стороні. Всі лабіринти, всі скульптури.